Лідер гурту «Океан» Ельзи Святослав Вакарчук вже восени може зайняти нове крісло. Він іде на парламентські вибори. Таку інформацію оприлюднили факти ICTV. Про це співак має оголосити 16 травня. Про те, щоб пройти у Верховну Раду, він та його партія повинні подолати 5-відсотковий бар'єр. Політологи кажуть, що це можливо, адже люди хочуть бачити нові обличчя в політиці. Доволі непогані шанси подолати цей бар'єр і потрапити в Верховну Раду все-таки в Святослава Корчука є. Звичайно, що все буде залежати від того, якою буде виборча кампанія власне, потенційного політика, який буде йти в парламент Вакарчука. Якщо і Вакарчук, і його сила пройдуть у Верховну Раду, то для співака стіни будуть вже знайомі, адже раніше він уже був народним депутатом. Я вважаю, що він тоді зробив правильний крок, тому що політика була не його. Якщо станом, це більше ніж 10 років пройшло, він зробив певні висновки, тобто набув життєвого певного досвіду, і знову ж таки він вже іде не як рядовий депутат, а власне з його заяви звучено, що він іде з політичною силою. Львів'яни від новини про те, що Вакарчук наважився йти в парламент, не здивовані і зізнаються, що давно це прогнозували. Молодий, хай іде однозначно, а й готується до президента. І я думаю, що це позитивно, без сумнів. Я так думаю, що він запізнився, йому треба було йти на президентські вибори. Зато ми маємо результат. А зараз то вже пізно Грицю до школи. Підтримали би його. Правильно робить, хай йде, бо то вже там стільки тих. Вже сама поміч себе не оправдала ніякої. Не підтримала Порошенка, тепер буде підтримувати блазнів цього Януковича. Нехай йде. Я думаю, що народ за нього проголосує. Святослав Вакарчук прийшов до стін парламенту після помаранчевої революції разом зі ще однією активісткою Майдану Русланою Лежичко. Будучи у складі пропрезидентського альянсу «Наша Україна – народна самооборона». Проте там вони надовго не затримались. Після річної роботи обоє склали повноваження та повернули мандат. Андрій Дідводюк, Олег Янко та Віталій Руденко. Правда наживо. Телеканал НТА.